Якщо ваш ігровий майданчик перетворився в город, не калічте себе та друзів. Настав час змін. Для вас працює сучасний спорткомплекс «Десятка». Два якісних та просторих ігрових поля зі штучним покриттям розміром 42 на 22. Зручне розташування в центрі міста. Спорткомплекс «Десятка». Тут ви зможете прогресувати та по-справжньому насолодитись грою мільйонів. Також спорткомплекс «Десятка» має сучасний майданчик для великого тенісу.